О 15:30 на театральному майдані зібралися тернополяни. Вони викладають хрест зі свічок. Прийшла вшанувати загиблих під час Голодомору тернополянка Христина Олійник. Це є великою трагедією для України, бо загинуло багато людей. Ми маємо пам'ятати про це. Це має бути в наших серцях. Мітинг реквієм розпочався літературно-музичною композицією «Голодомор». Вас усі під тином, мов собака виє, роздирає груди, і лице своє з'їв синочка. Ситий, він не розуміє, бо страшніш за звіра відтепер стає. Священники відслужили панахиду. Голодомор. Як тяжко зрозуміти людям в сьогоднішньому буремному світі, що за 5 колосків розстрілювали опухлих дітей, голодом знищували. Світ нації, майбутнє знищувалось радянською машиною, сталінським режимом. О 16-й годині тернополяни вшанували загиблих під час Голодомору хвилиною мовчання. На мітинг реквієм прийшов тернополянин Михайло Луговий. Чоловік каже, пам'ятає Голодомор 1946 року. Я його пережив. Я його як дитина тоді пам'ятаю, я вже пішов у школу. Теж випадки були, що і руки, і ноги пухли в людей, і смертельні випадки, тому що в такому випадку люди просто не могли себе стримати, як допався там до якоїсь їди, то так що кінчалось смертельно для того, хто не вмів себе стримати. Ну і я за того сьогодні і не тільки, а й дітям розказую ці страшну подію, і діти вже і внукам, і дітям, і ці історії вже у школах теж кажуть. І коли я вчився з тих часів, ніхто і слова за цей Голодомор не вміг сказати. Після мітингу реквієму на театральному майдані тернополяни вирушають до пам'ятного знака жертвам Голодомору на вулиці Руській поблизу Катедрального собору Різдва Христового. Там священники проведуть панахиду та засвітять свічки. Після панахиди військовослужбовці 44-ї окремої артилерійської бригади засвітили свічки біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору. Ми з цією 44-ї артилерійською частиною прийшли, щоб кожен українець не забував ті жертви, які люди в тих 32-33 роках віддали ради майбутнього України. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.